маю нагоду спілкуватися часто з нашими бійцями по телефону, але одне діло, коли ти розмовляєш по телефону, і хочу сказати і звернутися при нагоді до буковинців, до молодих дівчат, і не до молодих, до матерів, хто має ввечері кілька хвилин, напишіть листа солдату, тому що вони, крім всього іншого, потребують цієї такої, як би сказати, сенситів, так? Такої теплоти і доброти, якої, напевно, їм там не вистачає. Чому вони часто люблять ці м'які ігрушки, чому вони збирають котиків, собачок, тому що цього якраз бракує. І ось вони часто мені пишуть, коли ми говоримо по якихось потребах, вони кажуть, напишіть нам листа. Ну, я пишу часом на колінах, коли там відсилаю якусь посилку, але це не ті листи, які вони потребують. І мені вчора прийшов гарний такий лист, дуже душевний, і люди кажуть, що ми знаємо, задля чого тепер ми маємо боротися і задля чого жити. Тому що багато є проблем на фронті, багато є речей, напевно, не на камеру, але всі ми знаємо, що є багато проблем, які потрібно вирішувати і вирішуються в міру. Але це лист, це нічого не вартує. Я звертаюся до буковинців, пишіть, будь ласка, нашим солдатам. Якщо не знаєте, кому, приходьте до нас, ми знаємо, кому передавати, ми знаємо, ми будемо відправляти. І вони, правда, того потребують.